запишемо такий маленький підзаголовок «Примітивні елементи форми». Означення примітивного елементу дуже тісно пов'язане з означенням примітивного поліному. Примітивні поліноми ми будемо вивчати через кілька лекцій. Примітивні елементи зараз. Забігаючи наперед, скажу, що примітивний елемент є коренем деякого примітивного поліному. Нащо вам так потрібні примітивні поліноми і чому я на цьому так наголошую? Ну, ви майбутні криптологи, принаймні спеціальність ваша так називається. І у симетричній і навіть у несиметричній криптографії примітивні поліноми використовуються весь час. Найперше їх застосування – це для побудови потокових алгоритмів шифрування. Потокові алгоритми шифрування базуються на лінійних реєстрах SUVу. І оцей лінійний реєстр SUVу буде давати послідовність максимального періоду, тоді тільки тоді, коли він влаштований так, що його характеристичний поліном є примітивним. Тобто примітивні поліноми в першу чергу потрібні, щоб будувати потокові алгоритми шифрування. Вони також використовуються для примітивні поліноми завжди є незвідними, тому їх можна використовувати для побудови розширення простого поля, да, як факторизувати по цьому поліному, щоб кільце полінома по ньому профакторизувати, щоб отримати поле. І ці поля використовуються і для блокових алгоритмів, наприклад, в АЕС працює теорія скінчених полів, там S-блоки побудовані, S-блоки відповідають операції знаходження оберненого у скінченому полі, яке побудоване саме як фактор кільце за незвідним поліномом. Алгоритм АЕС. Ну, стандарт шифрування і сошний, і американський. І при побудові цифрових підписів на еліптичних кривих, якщо ці еліптичні криві розглядаються над полями характеристики 2, то ці поля теж побудовані як фактор кільця, кільця полінових над F2 за якимось незвідним, а часто і примітивним поліномом. Тобто я вам не просто розповідаю про якісь суто математичні об'єкти, які цікаві тільки математикам-фундаменталістам. Я вам розповідаю про те, що безпосередньо використовується у всій сучасній криптології. Асиметричні, симетричні, в тому числі і потокові, і блокові алгоритми шифрування. Так, примітивні елементи. Це в нас яке означення кинуло? Розкладу. Друг. Означення друг. Нехай F-ку деяке поле, яке складається з у елементів. Тоді, як ми пам'ятаємо з теореми, яка в нас була у теорії чисел, як звучить теорема про мультиплікативну групу скінченого поля? Мультиплікативна група скінченого поля завжди циклічна. От. Значить, мультиплікативна група цього поля теж буде циклічною. І ми позначимо зета – це генератор FU зірочку. Напишемо, цей генератор існує за теоремою про мультиплікативну групу скінченого поля. Так от, оцей генератор мультиплікативної групи називається примітивний елемент поля FU.
примітивний елемент поля – це генератор його мультиплікативного ефекту. Примітивний елемент поля – це генератор його мультиплікативної групи. Пам'ятаєте, ми писали алгоритм знаходження генераторів поля ZP. Алгоритм знаходження генераторів ZP з зірочкою. Пам'ятаєте, з чого ми починали? Порядок групи, тобто P-1 розкладали на множники і потім перевіряли, там, підносили до відповідного степеню і перевіряли. Який це був у нас номер алгоритму? Алгоритм ДГІ. То ваше завдання, друга частина домашньої роботи, ДСЕ, узагальнити алгоритм ДГІ, узагальнити на випадок довільного поля FP в степені N. Чим був алгоритм 9? Знаходження генератора простого поля. В нашому випадку буде знаходження генератора розширення простого поля. Як він буде починатись? Перший рядок у нас там був P-1 розкласти на множники. А тут уже порядок мультиплікативної групи. Не P-1, а який? P в степені N-1. Тобто перший пункт буде P в степені N-1 розкласти на прості P1 в степені альфа-1 і так далі, PK в степені альфа-К. А далі все буде те ж саме, тільки замість P-1 всюди буде P в степені N-1. І ви цей алгоритм запишете у зошити, як алгоритм там номер, пам'ятаю, який, обчислення примітивного елементу скінченого поля FP в степені N. Обчислення примітивного елементу скінченого поля FP в степені N. Так, зрозуміло, так? Да? Дві задачі на домашнє завдання на наступний четвер. Витирати можна? А тепер давайте згадаємо означення простого розширення. Коли поле F називається простим розширенням поля K? Коли поле F називається простим розширенням поля К? Якщо воно утворене приєднанням одного єдиного елементу до поля. Так от, оця теорема про циклічність мультиплікативної групи скінченого поля, вона, зокрема, використовується для доведення того, що будь-яке розширення будь-якого поля завжди скінченого завжди є простим. Чи теорема? Теорема яка в нас там? Четверта? Теорема четверта. Ми пишемо поле як скінчене поле як просте розширення. Скінчене поле як просте розширення. І теорема звучить так. Нехай F розширення поля К. F і К – скінчені поля. Нехай F, де є розширення поля К, де F і К є скінченими полями. Тоді F є простим розширенням К. Тоді F – це просте розширення поля К. Доведення. Оскільки F скінчене поле, то тоді F зірочкою циклічно. Позначимо Z примітивний елемент поля. Примітивний елемент F зірочкою. Тоді F. Як можна F утворити з поля К? Що достатньо приєднати до поля К, щоб отримати всі елементи поля F? Оцей самий елемент.
Тут, власне, і все доведення такого цікавого факту, що будь-яке розширення, найбільше розширення, найменшого простого поля, це все одно буде всього лише просте розширення. Достатньо приєднати один правильний елемент, той, який треба, і отримаємо це поле як просте розширення будь-якого свого підполя. Так, ну і запишемо таке зауваження. А для того, щоб записати це зауваження, потрібно згадати теорему про циклічну групу, її останні пункти. Якщо порядок циклічної групи дорівнює n, скільки в ній буде генераторів? Фі від n. Отже, поле FQ має або містить рівно скільки примітивних елементів? Фі від чого? Да ладно. Фі від Q мінус 1. Примітивні елементи – це генератори не F, а генератори F зірочкою. Порядок F зірочкою завжди Q мінус 1. То кількість примітивних елементів фі від Q мінус 1 містить рівно Q мінус 1 примітивних елементів. Тут допишемо теорема про циклічну групу і проставте тут самостійно ссылку номер теореми, номер лекції з минулого семестру. Так, що у нас тут із часу? Трошки іще залишається, дуже добре. Якщо сюди більше питань немає, тоді напишемо наступну тему – корені незрівних полінумів.